Як ви знаєте, на минулому тижні Конституційний суд продовжив розгляд питання щодо конституційності закону про очищення влади. Це питання, хочу нагадати, було ініційовано депутатами від опозиційного блоку. Всі ми чудово розуміємо мотивацію скасувати люстраційні процеси, згорнути процедуру люстрації в Україні. Хочу повідомити, що за ці два роки завдяки процедурі люстрації було звільнено близько тисячі найвищих посадових осіб, які працювали за часів режиму Януковича. Ще декілька тисяч сховались від процедури люстрації, звільнившись з відповідних посад. І за цим законом вони найближчі 10 років не можуть перебувати на державній службі. Але, як ми бачимо, питання щодо скасування можливого закону про люстрацію є надзвичайно турбує людей. І для фракції «Народний фронт» процедура люстрації і ті процеси, які були започатковані, є надзвичайно актуальними. Цей процес ми свого часу започаткували, проголосувавши відповідний законопроект. Цей процес ми обов'язково маємо закінчити до логічного завершення. У зв'язку з цим хочу повідомити, що в парламенті вже близько року зареєстровано і знаходиться законопроект реєстраційний номер 2695, який розроблено спільно з експертами Венеційської комісії, які висловлювалися ряд пропозицій і зауважень до закону про очищення влади. І фракція «Народний фронт», депутати якої є співавторами цього законопроекту, вимагаємо, щоб цей законопроект був невідкладно розглянутий в стінах парламенту, ухвалений, і процедура люстрації в жодному разі не повинна бути згорнута. Фракція «Народний фронт» буде однозначно контролювати процедуру люстрації, і ми будемо робити все від нас можливе, щоб жодним чином не згорнути люстраційні процеси, які зараз відбуваються в країні.